Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Я би хотів, щоб ми ще переглянули доволі кумедне відео російських пропагандистів. В гостях у Соловйова, там знову зібралося це кодло. І що вони тепер говорять? Кажуть, що Росію, вже виявляється, це не Путін вирішив напасти на Україну, та спеціальну воєнну операцію почати, а Росію втягнули в цю війну, щоб знищити її тисячолітню цивілізацію. А цивілізація Росії, на думку оцих всіх смішних людей, налічує більш як 7 тисяч років. Ну, мало не єгиптяни стародавні, можемо почути. Они опять переформатируются. Им нужна сырьевая база. Им нужно, чтобы мы занимались не вопросами своего развития, а разбирались с Украиной, потом с Прибалтикой, потом с Польшей, потом финнов нам подсунут и еще что-нибудь. Чтобы мы всегда были заняты вот этим. И при этом не занимались своей культурой, не занимались своим образованием. Как бы некогда нам было, у нас война. Да? Ну и Китай тем же самым занимался. Они в это время тихим сапом выстроят свою цитадель и начнут уже с нами разговаривать по-серьезному. И у нас с вами сейчас уникальный шанс, что мы, наплевав на эти все стандарты, на все эти, посмотрите, что нам скажут на Западе, возродить то, что у нас было. У нас цивилизация 7,5 тысяч лет. Против нас выступила цель 700. Это если сложить вместе. Да, это по славянскому летоисчислению. 7,5 тысячи лет. Славянское летоисчисление только Петр I поменял на европейский манер. Кстати, сделал реверанс в сторону Европы. Вот. Но против нас цивилизация, которая чуть больше 250 лет. Это какой-то карапуз. 7,5, Леш, это мощно. То есть мы возникли вместе с сотворением мира. Но там нам, почитайте, вот если мы изучали историческую литературу и, как говорится, наследие истории, как оно положено, такого бы вопроса у тебя, Дмитрий, не, это не возникло. Нет, у меня бы возникло. У меня возникло бы точно. Да, ну, давайте не будем зацикливаться. Нет, давайте немножко исторической литературы за свою жизнь чуть-чуть почитал, капельку. Ну, сова вже рветься і на глобус не налазить, але бачимо, намагаються дуже старанно натягнути цю сову на глобус у студіях Соловйова, інших пропагандистів, ці всі смішні персонажі. І от кажуть, нам 7,5 тисяч років, а Западу 250. Це, напевно, Петро I поїхав в Голландію і заснував західну цивілізацію, потім вернувся назад. Вони й до такого договоряться. Ну, така цивілізація, велика цивілізація лаптей, водки, багна і балалайки, намагається всім на світі розказувати, яким жити. І виявляється, це їх втягують. Це їх втягують напасти на Україну, на Балтійські країни, як вони там згадали, на Фінляндію. Всі плани розкрив оцей вусате оце човирло в студії Соловйова. На кого далі Росія намагається буде планувати нападати? Ну, але бачимо, що якось так воно вже самі вони над цим сміються, до кінця не вірять у ці свої плани. Ну, щось мусять блеяти і говорити в цих студіях, бо якби, ну, ефірний час, він на рік вперед заплачений. Вілли треба біля озера Комо, нехай доступу до них немає, але відпрацьовувати якось. Друзі, ми тим часом наприкінці цієї ефірної години ще зробимо запрошення вам приєднатися до нашого збору 24-го каналу для наших прикордонників, які воюють на Бахмутському напрямку. 10 мавіків збираємо і на тепловізійну оптику, так само для такі от чутливі, якісні тепловізори, які більш на 2 кілометри можуть виявляти цілі ворога. Це все потрібно нашим прикордонникам, які героїчно там протистоять ворогу, нищать ворогів, збивають навіть літаки, Су-34 збили. Збір доволі масштабний, великий, більше 2 мільйонів гривень треба зібрати, але ми вже з вами зібрали більше третини, більше 30% з цього збору. Долучайтеся, будь ласка, кожному з вас ми дуже вдячні. Наша аудиторія, як завжди, вражає, творить дива, неймовірні наші глядачі, тому віримо, що ми доволі швидко і цей збір закриємо.